Всім привіт, всім добрий день. Уже день? Та вже 2 години дня. А я зранку працювала, і в мене зараз до 5 годин вільний час. Оце 3 годинки у мене вільних, і тоді буде клієнтка знову. Думала, нічого й не буду знімати. А тоді думаю, ну ладно, 3 годинки проведемо з вами. Зараз вже вділася, буду виходити. По-перше, у мене прийшло 2 посилки на Укрпошту із Китаю. Ну, це я так подивилася, наче прийшли мої штативи нові. Потім мені треба зайти, ось у мене у ванні лампочка перегоріла, треба купити таку лампочку, а то там одна і, ну, так, темнувато. Потім мені треба зайти купити в Єву якесь собі. У мене майже скінчилось, уже сьогодні ось голову мила, Єлі намастила кінчики, масло майже скінчилось. Треба купити масло для волосся і зайти там буквально в магазин, там пару позицій купити, тому що на завтра знову треба готувати їсти собі. От. І ви мені скажіть, вам цікаво дивитися оці рецепти, що я готую правильного харчування? Давати вам чи не давати такі рецепти? Ну, от як я вчора знімала. От, ну, в общем, щоб я розуміла, чи мені їх знімати, чи не знімати. І оце такі плани у мене. Зараз хочу, мабуть, ще щось винесу. Оце в мене досі стоїть цей бойлер у мене, бачите? І стоять оці коробки з бойлера. Із того, із нового бойлера. Та я, мабуть, зараз щось уже винесу. Бо нашу, знаєте, в радіо то ж кажуть, що треба упаковку залишати, щоб вона була, ну, не знаю, викину я її. Тому що, ну, де мені її зберігати? Тут і так уже то там те зберігається, то там те зберігається. Коротше, викину. То зараз оце через мусорку і підемо і посилки збирати, і в магазинчик пробіжимося. Ну, в общем, і тоді, що встигну, ще зроблю, щось, можливо, приготую. Ще ж треба сьогодні на вечір салат приготувати, той, що я вчора не готувала. Так що, йдемте. Так, коробки повикидала, а ще ж у мене, як завжди, ще й води набрати. Коробки повикидала, зараз на пошту. Зараз на пошту подивимося. Заказала цей раз, замовила собі з Китаю фірмові штативчики оці Xiaomi. Буду мати надію, що може вони будуть більш довготривалимішими. Тому що такі оці, як береш. Ну оцей у мене, до речі, останній, що я купувала, наче й нічого. Але оцей тримач, що тримає сам телефон, вже так розхилитався, що він крутиться як пропеллер, понімаєте, що він не тримається нормально, він теліпається весь. Ой, так що вічно щось не те. То я вже така думаю, можливо, якби Xiaomi буде краще, тому що той, що в мене вдома високий штатив такий, 2-метровий, я брала його Xiaomi. І ви знаєте, він нормально працює. В нього нічого не розхилиталося, все добре. Але я там сама винувата. Я якось ніжкою одною там зачепилася і виламала ніжку на ньому. Так що, як не я, то він сам. Так що йдемо, забираємо посилочки і тоді далі магазин. А ще в мене сьогодні таке сталося. Сьогодні подув вітер, у нас сьогодні такий вітрюган піднявся. І звалило мені з вікна орхідею, а вона в мене тільки-тільки щойно почала розквітати. І зламала цвітоноса. Ой, мені треба пересадити. Може зайти ще в Аврору подивитися, можливо там є горщики для орхідей. Мені треба просто вищі, більші, ніж у мене. Так, підійшла до Укрпошти, пішла я за посилками. Так, забрала свої 2 посилочки, ну щось цей такий манесенький, ну будемо вдома дивитися. Так, я зайшла вже в Єву подивитися масла. Сіос масло, ось 202 гривні. От сіос, хто знає, я ж фарбою, це ж в принципі сіозом користуюсь.
От. Потім є Galescour. От Galescour коштує 184, ну тут його 75 мл. Так, потім є Elsev 269. І є Pantene 249. А ще є отаке масло для олія органова для глибокого відновлення волосся Марокко 100 мл. 321 гривна, це зараз по акції. Я думаю, може оце саме краще. Його теж 100 мл. Яке його брати? Я навіть не знаю. Вже чи це 100, чи це 270, чи це 321, 50 гривень різниця. Може воно класне. Ну я Альоні своїй купувала, дарувала на 8 березня. Мабуть, я не пам'ятаю, чи Elsev, чи Pantene. Вона казала, дуже класно. От, чи Pantene я її? Мабуть, Pantene. Вона теж органова олія. Казала, що дуже гарне. І Elsev теж написано, що дуже гарно написано, гарне. Ось сухе пошкоджене волосся. Теж наче непогане. В общем, не знаю, а ще я не читала Сьюз. Що Сьюз пише? Ну, Сьюз ось остання. Ідиться, Сьюз розібрали. Остання залишилась. Забезпечити вас якістю, як у салоні, з легкими мікромаслами. Ну, і теж вигляд для живлення та блиску теж наче. З другої сторони, за чим платить більше, да? Можна ж таке взяти, попробувати. Ну, ладно, візьму Сьюз. А фарба, я це подивилася, фарба ось моя зараз 125 гривень. Може взяти, ось навіть є 13.0, ось є якраз та, що я нею користуюсь. Бо ця йде, ну там просто бальзам синій до неї додається. А цей звичайний. Там, мабуть, візьму, поки вона по знижці. Я з магазину в магазин. Я вже зайшла в Аврору глянути горщики для орхідей. А тут нема нічого. Для орхідей нема нічого. Це треба поїхати в центр, подивитися. Ось є ще такі, але всі кольорові. Нема нічого. Так мені, наче, тут нічого і не потрібно більше було в Аврорі. То можна йти далі. Кисневі відбілювачі, бачите, як падають в ціні. Вже 111 гривень кілограм. Я купувала раніше, більше, вони до 140 доходили. А зараз 111. Всяка всячина. Всяка всячина. Чого тільки нема. В Аврорі заходиш, можна щось купити. Так, в Аврорі я нічого не беру. І все. Іду далі. Тут мені нічого не потрібно. Вже, ви знаєте, на виході вже побачила ось перець духмяний і згадала, що мені треба перець духмяний, приправку. А так ось тут є чесний копчений. Коротше, зараз приправ візьму. Бачите, який такий чесний копчений, і такий чесний копчений, і перець чорний є. Ну, це, коротше, трошки візьму, бо в мене поскінчувалися дома. Ще у мене залишився, а тебе зайшла, бо мені треба були отакі рисові хлібці. Я, ви знаєте, ніколи ними не користувалася, і я не бачила, що прям є такі ось і гречані є, і ось всякі вівсяно-перлові, і тут всякі житні, всякі різні. Дивіться, скільки всяких різних хлібців. А мені там треба буде для одної страви, для десерту.
то я взяла собі оці рисові хлібці. І зараз ще тут мені треба подивитися якогось пачечку сиру взяти, кисломолочного сиру, а то, можливо, в мене вдома не вистачить. І буде оце все. Так, що тут є? Своя лінія ось по акції. Нежирний якраз, можна брати. Ось 43 гривні. Цей 54, 50, 67, ну так, да, той такий самий, наче, дешевший. Угу. Цей 43 по акції, а цей вже 5%, 57,50. Так, ну це беру вже і все. І можна йти додому. Так, ну що, я вдома. Я вдома. Показую. Ну що, в общем, я вам показувала, що я взяла, скільки їх тут. І куди, вони такі легенькі. Ніде не бачу вагу. Ну, не важно, скільки їх тут. Потім пошукаю. Так. Ага, взяла я таки не той сир, а в мене вдома тут ще сир є, то думаю, мені цього вистачить. Хто мені тут пише? То взяла пачечку сиру просто. Якраз 5%, бо той не жирний зовсім, а знаєте, зовсім не жирний теж не можна, треба, щоб трошки була жирність. Ну, це приправи ці, що я понакупляла в Аврорі, взяла. Приправки, це я вам показувала. Потім я заходила ще в м'ясорубку, взяла фаршу з курячого філе 700 грам, щоб було. І взяла шматочок сиру моцарелла. Теж це, ну, якби для страв. Ну і те, що ви бачили, взяла я фарбу собі. І взяла я такий сьоз, теж попробую оцей сьоз. З легкими мікромаслами для глибокого та інтенсивного живлення. М'якість волосся та здоровий блиск. Ну, подивлюся. От. А фарбу взяла, тому що ж тоді мені теж перед східницею треба буде фарбуватися. В общем, взяла, хай собі буде, поки вона по знижці. Ну і все, і штативи, мої штативи. Зараз підемо дивитися. Зараз я піду перевдягнуся та будемо робити розпаковку. Так, ну що, розпаковка. Розпаковка моїх штативів. Зараз подивимося. Ну, це така малесенька коробочка. Ну, я брала спеціально два. Для чого? Ну, це які манесенькі, бачите, як складається. Брала спеціально два для того, щоб один був отакий маленький. Це коли ходиш, ну, з собою носити, да, щоб було зручно. А другий штатив, ось такий, як оцей у мене, де ви у мене зараз стоїте, це штатив такий високий. Для того, щоб, ну, це більше вдома я з ним знімаю. З ним можна, звісно, він також і складається, але... Але там така довга ручка, знаєте, вже не так зручно. О, цей біленький мені, дивіться, який. Такий штативчик прийшов. Xiaomi. Так, що ж тут? Що тут де? Ага. Ага. О. Мені нравляться у Xiaomi, що вони такі, у них дуже гарні оці трубки. Вони не шелетаються, знаєте, такі вони от класні. І тут також відкривається тренога. Можна ставити його, бачите, який прикольний, мені подобається. І такий видно, що він цупкенький. Так, ну цей такий гарний. Ось, нічого не шелетається ніде. А в тому от старому у мене оце розхльобалась оця частина. І він отак, як вертольот, крутиться. Навіть, що коли телефон вставляєш, і він під важкістю телефона, він складає, ну, прокручується. От. Ну, а цей такий ось гарненький.
Так. Все, цим я довольна. І він маленький, зручний, знаєте, його скрізь можна взяти в, там, в рюкзачок з собою чи в сумочку. Цей прикольний, хороший. Будемо надіятися, що все-таки... О, а цей 2,20. Ого! Вишина 2,20. Бо цей, що в мене вдома, цей 1,80 м, а цей взагалі 2,20. Такий важкий. Так, ну що, у мене такі будуть обновки із штативами. Дійшли, я ж вам казала, та, що дуже швидко зарядка, дуже швидко доставляється. Я їх замовила 30-го. Ох і важкий. Я їх замовила 30 липня. І от сьогодні яке в нас число? Сьогодні в нас 12 серпня, уже я, вважайте, їх забрала. Ну, от 2 тижні. 2 тижні і все вже. Все вже тут. Ой, тут такий пульт прямо управління прямо. Ага, тут аж 4 ноги. То вони завжди йдуть на 3 ноги, а це 4 ноги. Ну, це якийсь не Xiaomi, це якийсь другий. Ого, який високий. Ось, дуже здоровецький. Оце весь? Ні, це, мабуть, не весь. А, так, це ще не весь. Ого, божечки! Оце штатив! Ха-ха. Подивіться, аж куди він. Який він здоровецький. Ну, два... Ой! Люстру звалить, 2,20. Ого! Ужас! Ну, будемо надіятися, що він... Ну, це зручно, знаєте, знімати. От коли треба, щоб штатив стояв. І треба, щоб він був на твоєму рівні, а не щоб він на тебе знизу дивився. Тоді іскажається, і все обличчя, все на світі іскажається. Ну, подивимося, як він буде по своїй. Ну, чи буде він, ну, нормально працювати, чи не розхлябається нічого. Ну, а так, звісно, непоганий. О, якецький. Здоровий. Це ж не ве, це не вся ще довжина. Так що своїми покупками цей такий манюська, якщо порівнювати з цим. О, це взагалі манюська. Манюська. Ну, але ж цей зручний буде. От ходить десь із ним. Тра-та-та. Так, все. Йдемо на кухню. Ну, а тепер показую, що в мене із моїми штативами. В цьому у мене просто оцей хороший штатив. От він класний. Це теж був Xiaomi штативчик, дуже гарний. Але я йому виламала ногу. Бачите? І ось зараз я тільки що йшла, і вона бах і випала. Я її, звісно, тут, ну, так, знаєте, підставляла, ну, щоб вдома користувалася ще, тому що він зручний. І отак, наче, встромляла сюди. Ну, щоб якось користуватися. Але вона тільки троні, вона випадає. Взагалі-то штатив цей хороший був. Сама винувата. Ну, а цей у мене він наче і цілий весь. Але от бачите, те, що я вам казала, що ця частина, вона в мене не тримається. І як ідеш, і воно оце все оце тиліпається отако. І, ну, в чому таке оце. А тут він весь нормальний, якби тут нічого не зломане. Ну, тут все добре. А оця частина, ну, можливо, його і можна якось тут підтягувати, не знаю. Він не був такий спочатку, а потім розслабився і ось таке оце. Хтось знайшов. Так, а я тут на кухні, що я роблю? Я поставила яйця, говорить, 3 штучки, бо я вам обіцяла ще рецепт салата, того, що ще вчора повинна була зробити. Яйця 3 штучки. І тут поставила гречку варити. Тому що в мене на завтра, там на обід, гречаники. Ну, оце ж я і не знаю, вам знімати рецепти ці чи не знімати.
бо в мене там на завтра зранку пиріг іде із лаваша, ну, типа ачми, от щось таке, тільки ачма, ну, там же солодку, не солодку можна робити, ну, щось на кшталт ачми от робиться пиріг на завтра, а на обід там гречаники, і на вечерю я не пам'ятаю, а, ось в мене ж меню. І на вечерю в мене йде салат з кукурузкою і маринованими гірками із курячим філе. Так що це ж мені ще треба сьогодні готувати. А, і для чого я ще купила рисові хлібці? Я купила їх для десерту. У цьому меню взагалі тут майже кожен день прописані десерти. Я їх не готувала, хоча йдуть... Іде калорійність тут, ну, якби прописана з десертами. От, наприклад, оцей день, що я буду готувати, то тут оце ось 1388 калорій, ну, дивіться, це 1400 калорій, да, грубо говоря, це з перекусом. А перекус тут... Пирожене картошка, знаєте, як раніше то готували, але вона, ну, картошка ця по правильному харчуванню, да, класні перекуси. Їх можна або як перекус використовувати, ну, я не використовую як перекус. Я, наприклад, от снідаю і після сніданку можу там щось до кави собі взяти смачненьке. Ну, я брала там то сирок, брала ото моцарелку, мініки, ну, щось таке. А це, думаю, ну, попробую, зроблю, що воно буде. А, ось написано, маса нетто 110 грам, побачила. А там їх треба буде 20 грам цих рисових цих штучок. Да, 20 грам. Так що це таке. Гречка у мене вариться. Яйця зараз теж ось варяться. І буду, ну, покажу, якби ще сьогодні, що я буду готувати. Так що по часу. Пів четвертого. У мене на 5 годин клієнтка. Зараз я поставлю, зроблю оцей сирний пиріг. От. Зроблю сирний пиріг. А потім уже буду бачити по обставинах, коли я що зроблю. Яйця зваряться, зроблю салат. А вже потім те, що на завтра, буду готувати, можливо, ввечері. Буду готувати ввечері. Так, все. Ну так, все. Я вже все підготувала до цього пирога. Зараз швиденько. Тут взагалі нема що робити. Дуже все легко. Показую вам рецепт. Готуємо і потім будемо салат робити. Оце все, що потрібно нам на цей пиріг. Тут 120 грам сиру кисломолочного, 100 грам йогурта 1,6%, 50 грам сиру. Якщо сир, ну, це в мене моцарела, він 45%, то 50 грам. А якщо сир там типу грація, от там 20% жирності, тоді 80 можна брати. Два яйця і 50 грам оцих обрізків з лаваша, ті, що у мене залишилися, коли я робила чебуреки. Оце і все. І тепер тут все дуже швидко і дуже просто. Нам просто треба все це поєднати. Сир перетерли, додати сюди якийсь цукрозамінник, якщо... Ну, ми ж на правильному харчуванні, так, то ми не додаємо сюди цукор. У мене є цукрозамінник, у мене гарний цукрозамінник, натуральний. Якщо немає у вас, ви можете додати меду. Так, цукрозамінник додала. Додаємо сюди для балансу смаку дрібку буквально солі. Дрібку солі. Тепер ми беремо оцей лавашик і... Ножицями нарізаємо, ну так, знаєте, ну ось такими невеличкими шматочками. Нам треба його просто весь сюди порізати. Так, нарізаємо весь. Весь лаваш я порізала. Тепер нам треба сюди вбити два яйця. Раз. І два. Натерти сир на великій терці. І залишився у нас тільки один інгредієнт, це 100 грам
йогурту. Додаємо сюди йогурт і перемішуємо це все. Все гарненько треба перемішати. Оце вже наш пиріг і готовий. Я ж кажу, це по цим рецептам дуже все швидко і, ви знаєте, і смачно. Ну, я не скажу, що не смачно я харчуюсь. Смачно. Так, і тепер, дивіться, я все гарненько перемішала, і його треба залишити, ну, хвилин на 10, щоб лаваш трошки розмок. А ви знаєте, що я зробила? Не те. Я додавала сюди цукрозамінника, не треба було, він, ну, цей пиріг повинен бути, ну, солоненький. Ну, нічого, буде в мене солоденький до кави, до чаю. Ну, що зробиш? Ну, от щось я так, знаєте, як я була раніше робила, от його солодкий, і я так зробила солодкий. Я тоді така думаю, боже, він же ж не солодкий. Так, я вже поставила пательню, бо цей пиріг не печеться в духовці, а смажиться на пательню. Я поставила пательню, там олії ложка десь так, от вона розігрівається і будемо викладати його. Я силіконовою щіточкою такою змажу, знаєте, щоб скрізь була олійка. Ну, все, вона вже розігрілася і можна викладати наш пиріг. Не дуже зручно якось. Є на маленький вогник треба мені. Дуже-дуже маленький вогник. Отак. Малесенький вогник я прибрала. І накриваємо кришечкою. І хай він у нас смажиться. І тим часом, поки наш пиріг смажиться, я вже все підготувала на салат. Той, що я вам ще з учора обіцяла. Оце все, що нам потрібно буде на салат. А ще йогурт і кукурузка. Оце всі інгредієнти. Значить, що нам потрібно буде на салат? 150 грам. Моркви по-корейськи, 150 грам паличок, 3 яйця, потім 150 грам кукурузки і 50-60 грам можна сметани брати, я взяла йогурта. Оце і все. І посолити, поперчити. Палички. Все просто. Ріжемо кубиком. Хто яким любить, хто любить крупніше, хто мілкіше, хто як любить. Ріжемо всі палички так і кубиком яйця. Ну от у мене яйця і крабові палички вже нарізані. Мені залишилось тільки додати тут всі інгредієнти, які залишились. І все. Так, а нам треба 150 грам кукурузки. Відміряємо зразу. От ставлю на віси і все відміряю. Не знаю, мені, ну, яке це буде поєднання смаків, крабові палички, корейська морква. Навіть не уявляю. Так, 144. Ну, ще трошки. Все, 150 навіть 2 грама. Так, і також тепер обнуляємо. І також треба 150 грам корейської моркви. Так, зараз відкрию, бо не відкрила заздалегідь. Так, і корейська морква. Теж 150 грам.
Хотя 20, 130, ого! Це вже перебор. Перебор. Так, о, 151 грам. Майже вгадали. Ну і тепер треба нам додати сюди йогурту. Знову обнуляю. Так, нуль. Ну, можна пару ложечок. Бо це ж йогурт, це ж не сметана. Сметана жирніша. Все. І це все тепер нам треба перемішати. І куштувати, що це вийде. Ой, аж розсипається. Морку якось дуже багато. Ну все, салат у мене готовий. Це ж на два рази, взагалі-то порція, це на два рази. Ням-ням. Неочікувано, але смачно. Це так, просто скуштувало. Дуже смачно. Так, салат зробила на вечір. Пиріг поставила в духовку. Ви знаєте, поставила в духовку тільки із-за того, що я не довіряю своїй пательні, щоб вона, тому що його треба було перевертати. І я побоялася, що він зараз просто весь розвалиться. Тому я його поставила запектися в духовку, так буде вірніше мені. І все, поки що. Зараз 20 хвилин 5 і на 5 годин у мене клієнтка. Так що поки що все. Поки що все. Не знаю, буду я щось сьогодні готувати, чи вже завтра буду готувати щось. Можливо, на сьогодні і все побачимо. На мій настрій. Ну що ж, я відпрацювала на сьогодні вже. Бачите, що в мене біда, зламався. Ну, поставила, і тут ще квіточка була, теж зламалась. Я її серединку туди поставила. Думаю, хе, хоч так прикрашає. А ця тепер орхідея, ось тільки цвітонос, мабуть, його треба одрізати. Оце в мене дуже гарні горщики, але мені аби більший, тому що от він вилазить уже з цього горщика. От аби такий, тільки аби вищий. Ну, це треба поїхати, може, пошукати десь в центрі. Там у нас багато таких магазинів для рослин, для сільського господарства, такі всякі. То пошукати, може, щось там знайду. Та попересаджувати і ту орхідею свою. І ви знаєте, о, бачите, рана яка. Я вчора мазала бадягою, у мене є бадяга, вона ж така від цього, від синяків, від ушибів, то прям краще стало. Я така сьогодні думаю, зараз без 27, не хочу я більш сьогодні нічого робити. Завтра я працюю теж. Завтра працюю. Але в мене завтра будуть перерви, тому я завтра буду в перервах готувати теж. Завтра буду гречаники робити і ще щось, можливо, буду робити. Так, а ви мені скажіть, якщо вам це цікаво, буду знімати. Якщо не цікаві ці рецепти, якщо не треба, то я й не буду їх знімати. Ну що, ну казалось би, наче гречаники, що там такого, да? Але ж просто бачите, ці рецепти, вони трохи адаптовані під правильне харчування. Не як, наче як він звичайний рецепт, але він такий, щоб він був корисний. Щоб він був корисніший. А, до речі, зараз покажу вам, яка запіканка вийшла в мене з цього, з духовки. Ось прийшла я вже на кухню. Ось така, бачите? Вона невисока, тому не думайте, що вона дуже здорова. Ну, це виходить половинка. Це на дві порції теж, на два рази. Оця запіканочка. Ну, буде мені на сніданок на два дня. Це ви знаєте, мені сьогодні прийшов коментар, що типу, о, Таня, ви сидите на такому харчуванні, і досі не схудли. І Альона теж, і ви, мов, теж не схудли.
Ну, річ в тому, що я ж на цьому харчуванні, я сіла на харчування на це, коли приїхала з Поляни. Ну, грубо говоря, пройшов тут місяць і тиждень. Ну, за місяць, я вам казала, я схудла на 4 кілограми. Зараз оце в мене тиждень, в мене вага не змінюється, чогось не уходить. Ну, ви ж розумієте, що вага не може все время йти, кожний день давати якісь отвеси. Тому ну, проходить якась стабілізація. Певний час проходить стабілізація ваги того, що організм вже скинув. Але я не збираюся зупинятися на цьому. І Альона теж, якщо ну, ви, мабуть, не так давно нас дивитеся, якщо ви бачили, яка Альона була раніше і яка я була раніше, ви можете подивитися, мабуть, це коли за 20-й рік, мабуть, відео, чи 21-й рік, як ми із Східниці з Альоною їздили в Трускавець, то ви побачите, наскільки ми схудли, і я, і Альона. Я загалом вже скинула 12 кілограм, Альона скинула теж до 15 кілограм. Ну, це ж ви ж розумієте, ви ж мене бачите майже кожен день, да? І це можна замітити тільки тоді, коли людину довго не бачиш, тоді побачив. Ой, видно, чи вона схудла, чи вона поправилася. Це по-перше. А по-друге, вже з віком це набагато складніше робиться, набагато. От, ви писали мені там, що ой, я б схудла на такому харчуванні. І це по-перше. А по-друге ще, я вам скажу, камера ж завжди, знаєте, завжди всі діктори кажуть, всі кажуть, що камера додає плюс 5 кілограм. У мене колись був такий випадок, мене зустріла глядачка на третьому джерелі і каже: «Ой, Таня, ви зовсім не така, як ви, типу, по відео, ви набагато менша». Ну, я не скажу, що я худенька чи маленька, ну, яка єсть. І в цьому є причина, тому що прийшло повідомлення, збило мене. Я розповідала вже, що в мене була гормональна терапія, в мене була щитовидка, і я 8 місяців була на гормонах, і тоді я оце набрала лишню вагу дуже, ну, сильно набрала, і як сказав мені тренер мій, до якого я ходила, то займалася, що після гормональної терапії взагалі вага дуже важко уходить. Ну, але ми не здаємося, ми маленькими кроками йдемо вперед. Так що все буде добре. Ну, я з вами на сьогодні прощаюся. І всім побажаю всього самого найкращого. Не знаю, краще, не краще, з цими тривогами. Але ж, знаєте, хочеться бажати, щоб все було добре. Як я сьогодні вночі прокинулася, от того, що чую, летить дрон. Дринчить. Я в телефон дивлюся, тривоги нема. Дрон летить. Странно. Чую, так, збивають. Тривоги нема. Таке щось. Тоді зранку теж як гагахнуло щось два рази. Таке. Ой, коротше, в нас ці ночі. Да, а тривоги не було. Ночі в нас такі, наші ночки не для скуки називаються. Ну, нічого. Я сьогодні теж не виспалася, тому оце зараз змонтую пораніше відео. І раніше сьогодні хочу лягти спати, тому що вчора пізно я змонтувала, поки лягла. Ну, коротше, не виспалася з цими трах-тах-тах і тими дронами. Ой, щось вони активізувались. То в нас було тихо-тихо, а це кожну ніч таке тут робиться. Ну, щось таке відбувається. Ну, добре, все, з вами на сьогодні прощаюся. Всім всього самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.